50 на 50 сантиметрів викопуємо ямку і садимо туди гортензію. В ямку додаємо всі поживні речовини, які потрібні для гортензії, усі добрива, які потрібно. Погляньте, яка коренева система. Якщо, як ви хочете витягти його з горщичка, ви просто прижимаєте і випадає ось. Повинно випасти. Ось, бачите, яка коренева система шикарна. Значить, ми його висадили в ґрунт. Ямки повинні бути глибоченькі, я ж кажу, 50, можуть і бути 80 на 80, в залежності від того, як ви будете робити цю ямку, готувати. Я буду садити отак, чпок і все. Тому що у мене такий ґрунт, у мене немає різних там коров'як можна додати, і опал хвойний, у мене цього немає. Ну, я продаю гортензію, я можу собі дозволити її посадити і так. Тому, а ви купуєте її, можете купити поштучно, одна стоїть 135 гривень, або на опт по 40 гривень і теж продавати її. Посадили, загорнули, полили і поливаєте добривами. От такі діла. А розкажіть, як ви садите гортензію?